Стрічки з 94 країн світу, 250 міст та містечок – це географія цьогорічного фестивалю «Докудейс». Серед міст, де будуть демонструвати кіно – Хмельницький. В період фестивалю весь листопад, з 2 по 24 листопада. Кожного дня в нас по нашому графіку відбуваються покази в різних установах. Це і в кінотеатрі в Шевченка, і в навчальних закладах, і в вузах, і в прикордонній академії, на базі нашої організації, у нас в конференц-залі, а також в інших установах. Стрічки для людей і про людей – центральна тема цьогорічного фестивалю – руйнування ілюзій. Адже, як пояснюють організатори, відеорозповіді руйнують стереотипи про стабільність навіть найдемократичніших суспільств. Мета фестивалю – показати людям їхні права і показати ситуацію надто ширше, щоб не зациклюватися виключно на Україні. Як ми знаємо, що документальне кіно – це фільми без сценарія, без акторів. Це фільми, зняті на основах реальних подій, і знімаються реальні люди і їхні сім'ї. І ми бачимо, як в тій чи іншій країні відбувається порушення прав людини, як людина має захистити свої права і відстояти справедливість. Організатор «Докудейс» у Хмельницькому – громадська організація «Подільська правова ліга». Цей фестиваль, він є досить цікавим і досить потужним на правозахисних теренах України. І нам хотілося, щоб якомога більше жителів нашої області також побачили ці фільми і щоб була привернута увага якомога більшої кількості людей до проблеми реалізації прав людини, які, власне, піднімає цей фестиваль. На фестивалі представлені українські стрічки про війну, безробіття та міграцію. Представлені українські фільми, і в нас, в Хмельницькому, вони також будуть показані. Це такі фільми, як «Аліса в країні війни», «Автомайдан», тому що цього року є дещо нове в фестивалі, це рубрика «Доку Україна», де представлені саме українські режисери. Дехто з режисерів – це професійний режисер, в якого є багато міжнародних відзнак, дехто ще тільки навчається, але всі фільми на досить високому рівні. Наступний показ документальних стрічок відбудеться 4 листопада о 9:30 за адресою Пушкіна 1. Вхід вільний. Демонструватимуть стрічку із назвою «Парк збоченців». Загалом під час «Докудейс» глядачі побачать 40 фільмів. Дарина Денисенко, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску.